Вітаю, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі програма «Це вас хвилює». Сьогодні будемо говорити надзвичайно важливу тему. Будемо порушувати проблеми переселенців. Тож, сьогодні у нас в студії журналіст Тетяна Бакоцька, яка стала учасницею програми, навчальної програми «Голос місцевих ЗМІ» із висвітлення питань переселенців. Вітаю тебе, Таню! Доброго дня! Таню, скажи, будь ласка, які саме зміни сталися в житті переселенців в зв'язку з війною на Сході? Так, дякую за запитання. Ну, перш за все, хотілося б сказати, що війна змінила життя багатьох українців. І люди, які виїжджали із зони АТО, вони сподівалися, що зможуть повернутися туди найближчим часом. Але тепер, згідно з соціологічними опитуваннями, 40% людей не збираються повертатися додому. За словами експертів, і, зокрема, це юрист із питань міжнародного права Михайло Буременський, який був одним із спікерів у цій навчальній програмі «Голос місцевих медіа», учасницею якої я була. Так ось, Михайло Буременський зазначив, що на сьогоднішній день найбільше внутрішньопереміщених осіб саме в Україні, тобто найбільше в Європі. І це надзвичайно важливе питання, яке потрібно Україні вирішувати найближчим часом, а саме питання переселенців. Тобто не зможе економіка України розвиватися швидко, якщо не буде налагоджено, в першу чергу, діалогу з переселенцями, а по-друге, не буде забезпечено їхнє матеріальне життя. Також важливо, що і особливу роль у цьому мають відіграти саме журналісти, тобто у налагодженні того діалогу, того майданчику для спілкування, тому що також експерти все частіше говорять про велику ймовірність виникнення соціальних конфліктів між такими групами, як переселенці та місцеві жителі. І от щоб не допустити цих конфліктів, ми маємо в першу чергу почути один одного. Ну от з такою метою і проводиться, зокрема, і ця навчальна програма, і також інші навчальні програми, адже в українських журналістів не так багато досвіду висвітлення подібних питань, і, зокрема, не так багато досвіду, як спілкуватися з людьми, які пережили травми, з людьми, які пережили трагедії. І ось саме тому зараз до України запрошують міжнародних фахівців. І, зокрема, одним із спікерів цієї навчальної програми був досить відомий журналіст Олівер Вейтс. Він представляв фундацію Томпсон, це одна з найбільших медіа-організацій в Європі. Так ось він ділився з журналістами своїм досвідом. Було цікаво. Так. Чи проводили соціологічні дослідження, щоб з'ясувати, наскільки переселенці, власне, довіряють ЗМІ? Так, такі соціологічні дослідження проводилися, і ось нещодавно оприлюднила одне з таких досліджень громадська організація «Інтерньюз Україна». Досліджували сайти Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. І в результаті було з'ясовано, що насправді матеріалів про переселенців є досить багато, але є, можна сказати, такі певні питання щодо контенту, адже у цих матеріалах переважно розповідають про те, що переселенцям допомагають представники місцевої влади, громадські організації, але дуже мало чути голосів самих переселенців, тобто як вони виживають на новому місці, з якими завданнями першочерговими вони зіштовхуються, як вони їх вирішують, яка саме інформація їм потрібна. Тому і серед переселенців є така думка, що, ну, вони часто висловлюють таку думку, що от саме через це вони і не довіряють ЗМІ, а інформації вони потребують, тобто так є такий певний дефіцит, і що стає альтернативою, тобто якщо вони не довіряють ЗМІ, переважно черпають інформацію із соціальних мереж, або це інформація, яка передається з вуст в уста, тобто плітки. Але ж, як ми знаємо, що в чому тут такий негативний момент, тому що саме ці канали інформації найчастіше використовують проти України в інформаційній війні. Тому ось і знову ж таки ми говоримо про роль журналістів в цьому плані. Так, дійсно, роль журналістів надзвичайно важлива. У нас є невелике слайд-шоу, фотокартки. Я тебе попрошу його прокоментувати. Нашій технічній групі дати. Так, ось в рамках навчальної програми «Голос місцевих ЗМІ» ми мали можливість поспілкуватися ось на першій, другій фотографіях. Ми бачимо наших медіатренерів. Перша – це Ірина Ільченко і журналіст
Фауст, Олівер Вейтс. Це директор Херсонського обласного центру зайнятості, який розповів про те, яка ситуація в Херсоні з приводу забезпечення роботою переселенців. Це сім'я переселенців, про них ми розкажемо більш докладніше. Вони мешкають... Вони живуть в таких умовах? Так, так. Вони мешкають зараз у Голій пристані. Ми їздили до них, спілкувалися з ними. І більш детально я розповім цю історію, тому що вона така є однією з найбільш показових. Так, оце родина Лідії Рудик. Бачу, ось це, дитячі так, речі, тобто так, люди переїжджали. Так, з дітьми. І ось також я знаю, що зараз вона влаштувалась на роботу, і ось в будинку творчості виготовляють з дітьми ось такі всілякі вироби своїми руками. Ось це їхня донька, а це будиночок, в якому вони живуть, безкоштовно їм надали півроку, вони там прожили, але зараз будиночок продається. Це центр служби з надзвичайних ситуацій, де розповідали про те, яким чином спочатку, коли приїжджали переселенці, яку допомогу їм надавали, організація «Кримсос». Це благодійний фонд, який очолює Сергій Живін, сам переселенець і допомагає переселенцям. Це меджліс, тобто нас було розділено на дві групи, на жаль, з представниками меджлісу я не мала можливості поспілкуватися. Це також родина переселенців, тут троє діток, мама в гуртожитку живе, ну, у діток проблеми зі здоров'ям. І ось, ну, тут, так, я уявляю, наскільки це важко, звичайно. Так, це ж також ось ця родина, мама, і зараз ще покажемо її діток. З маленькими дітьми поїхати, ну, це вони рятували своє життя, власне. Що там? Так, ось так. І переважно у цих діток, ось також цих хлопчик, також у них у всіх проблеми з органами дихання, тобто постійно лікуються і, ну, вважають, що перш за все через те, що ось такі ось умови не досить сприятливі для життя саме в тому гуртожитку, де вони живуть. Таню, ми так, якщо ж така невеличка екскурсія, власне, на твою програму, де ти була. Скажи, щодо програми, на якій ти була, яка проходила в Херсоні, чи мала можливість журналісти спілкуватися з представниками державних структур та громадських організацій? Що вони розповідають про життя переселенців, як вони допомагають і наскільки ситуація саме в Херсоні, де була, відрізняється від Миколаївської області? Так, дякую за запитання. Ну, ось на фотографіях ми бачили, що ми спілкувалися так з представниками і місцевої влади, і громадських організацій. В першу чергу хотілося б сказати, що це понад 11 тисяч людей переселилося в Херсонську область з Донбасу і анексованого Криму. І перші переселенці, які приїжджали, вони мали можливість телефонувати на номер 101, де їм надавали всю необхідну інформацію про те, куди саме звертатися, наприклад, з питань реєстрації, з питань поселення, з питань влаштування дітей в школу, чи то дитячий садок, чи то до медичних закладів. Тобто служба з надзвичайних ситуацій підійшли до цього питання так по-особливому. Потім розповідають про те, що чимало людей таких не залишилося в Херсонській області саме через проблеми з роботою. І не тому, що не було вакансій, а тому, що перш за все це були люди, які переселилися із міст. А в Херсонській області там переважно можна було знайти на той момент роботу в аграрному секторі. Тобто це був кінець літа і пропонували, наприклад, роботу на полях, збирати помідори, на що люди не погоджувалися. Окрім того, говорили про те, що це надзвичайно мало, тому що за 25 гривень збирати помідори, 25 гривень в день. Але ж, наприклад, якщо людина працювала в Горлівці на одному з найбільших підприємств, якщо є вища освіта, якщо є стаж роботи і досвід роботи, то, звісно ж, не погоджувалися, а й такі люди виїжджали переважно, ну, до інших міст, до більших міст, переважно до Києва. Але те, що їм допомагали і допомагали з працевлаштуванням, це підтвердив і директор Херсонського обласного центру зайнятості Євген Ярашов. Тобто він каже, що і на даний момент також роблять все для того, аби якимось чином допомогти цим людям з роботою. Тобто питання роботи – це одне з найважливіших питань, яке стоїть. Так, скажи, а спілкувалася, власне, з переселенцями, з родинами? Що вони казали? От що, як, скільки складно їм знайти роботу? Так, ну, чи давалося щось позитивне? Так, насправді говорили про те, що це складно, і тому ж, і через це вони і не залишалися. Але
Є і справді ж такі позитивні випадки, коли ось ми бачили на фотографіях родина Рудик. Це дружина, жінка, їй 46 років, Лідія Рудик, її чоловік Віталій. Саме от завдяки допомозі центру зайнятості вони влаштувались на роботу. Пані Лідія мала досвід роботи в соціальній сфері, і вона влаштувалась на роботу у будинок творчості. І зараз вона нам показувала свої роботи, які вони роблять з дітками. І на фотографії це було видно. Всілякі такі вироби своїми руками. Вона каже, дітки це роблять, я приношу додому, я їх лакую. Ось і також на різноманітних виставках їх представляють. Тобто їй це подобається. І вона від цього дуже щаслива, що робить саме те, що їй подобається. І в нинішніх умовах це насправді вважає великим подарунком. А її чоловік влаштувався на роботу у місцевий супермаркет і працює там охоронцем. Причому, коли вони переїхали до Голої пристані, у них тут були знайомі з їхнього ж села, а переїхали вони з села Осикове Донецької області. І саме ці знайомі їм розповідали, що тут нормальна ситуація, люди ставляться нормально. І саме це і підштовхнуло їх до того, щоб саме в Голу пристань приїхати. Причому у пані Лідії ще родичі, далекі родичі, якщо не помиляюсь, бабуся, також родом з Херсонської області. Ось, і їм надали будиночок, в якому вони жили безкоштовно півроку. Зараз так символічно платять 300 гривень в місяць. Ось, і люди місцеві надзвичайно доброзичливо поставилися до них. Тобто подарували ліжко, подарували крісло, стіл, дуже багато найнеобхідніших речей. Так само допомагають продуктами. І ще, що підкреслив Віталій, що працюючи на роботі, працюючи охоронцем, він каже, що жодного разу мене ніхто не запитав, якщо в тебе там у Донецькій області залишився будинок, залишився великий сад, залишилось там кілька гектарів землі, то чому ж ви приїхали сюди, чому ж ти там не захищаєш свою землю? Насправді ці питання часто чують переселенці, і це також є таке як проявом упередженого ставлення. Тобто ось він саме підкреслив, що його про це не запитують. А чи були випадки саме такого неупередженого ставлення, як ти вже почала розповідати? Так, найбільше це проявляється саме тоді, коли люди шукають житло. Тобто ми говорили про те, що перше, найголовніше і найважче завдання – це знайти роботу, друге – це пошук житла. І ось коли люди наприклад, оголошення в газеті, уже одразу ж власники квартир чи то будинків пишуть про те, що людям зі статусом ВПО не звертатися, не турбувати. І навіть самі ріелтори попереджають переселенців, що не говоріть власникам квартир про те, що ви переселенці. А самі власники квартир говорять так, що ми ж не знаємо, наскільки затримаються тут ці люди. Тобто вони пояснюють, чому вони не хочуть переселенцям надавати квартири в оренду. Що може вони побудуть сьогодні тут, а завтра поїдуть від нас, заберуть ще й мої речі, ще й не заплатять. Тобто от є такі якісь певні побоювання. І от, можливо, це і є таким проявом оцього непорозуміння. Тобто, справді, немає налагодженого достатньої мірою цього діалогу між групами людей, переселенці і місцеві жителі. І саме от такі формуються, з цих упереджень формуються такі стереотипи, що переселенці – це люди непорядні, це люди, від яких не знаєш, чого очікувати, що насправді є абсолютно неприпустимим. Ми на фотокартках бачили, що приїхали з дітьми. А дітей треба влаштовувати в школу, дитячі садочки. Як ситуація з цим? Так, за статистикою, от саме в Херсонській області 300 дітей-переселенців зареєстровано. Усіх їх влаштовано в школи, в дитячі садочки. Якихось особливих нарікань від самих переселенців ми не почули. І також ще такий позитивний момент, що дуже було чимало позитивних відгуків про медичні заклади, де їм надають обслуговування. Тобто зазначають, що це справді безкоштовно, ніхто нічого не вимагає. Я маю на увазі лікарі, не вимагають ніякої плати за свої послуги. І навіть ми спілкувалися з родиною із Луганської області, де в хлопчика було важке захворювання, то йому допомогли, навіть він лікувався в одній з київських клінік. Ось. Зрозуміло. Скажи, а переселенці діляться своїми історіями успіху? Я розумію, що досить вони в важкій ситуації, коли такий стан війни йде в нашій країні, але все ж таки, чи були
ці історії успіху? Так, дякую за це запитання. Я думаю, що на цьому і справді потрібно акцентувати увагу, що серед переселенців, я думаю, не тільки Херсонської області, а й Миколаївської та інших областей є чимало активних людей, які, опинившись на новому місці проживання, мало того, що вони самі потребують підтримки у цій ситуації, але вони надають цю підтримку іншим. Так ось хотілося б розказати про історію Сергія Живіна. Ми бачили його на фотографіях. Він був досить успішним підприємцем, за його словами, мешкав у Донецькій області. Переселившись сюди, перше місце, куди він звернувся, це був місцевий храм. Йому допомогли з житлом, тобто одна з прихожанок безкоштовно дозволила пожити у неї. І потім він звернувся до місцевого священика, каже, ну, я не звик так, щоб от ви мені допомогли, що я можу для вас зробити. Священик йому каже, зараз ось така ситуація виникла, що дуже багато переселенців, і в мене мало того, що і немає і досвіду роботи, і спілкуватися, тобто на це все потрібен час, тобто, щоб хоча б якусь базу даних створити, щоб знати найнагальніші потреби цих людей. І чи зміг бути займатися цією роботою. Ну, звичайно ж, він взяв на себе цю місію, можна вже і так сказати. І в результаті йому запропонували очолити благодійний фонд «Софія», який діє при цій релігійній общині. Зараз вони допомагають переселенцям. У їхній базі приблизно 550 осіб. І серед них, наприклад, і родина Тетяни Кавичко, з якими ми також спілкувалися, вони живуть у Херсоні, переселилися із Луганської області, там шестеро дітей, троє дітей своїх і троє прийомних. Так ось, коли спочатку ми поспілкувалися з цією родиною, і нам пані Тетяна розказала, що вони не розуміють, наприклад, принципи відбору дітей, яким допомагають. Ось, наприклад, ішов їхній син до школи, і йому не подарували рюкзак. Так, от саме від цього благодійного фонду «Софія», в той час як іншим дітям дарували ці рюкзаки. І потім ми мали можливість запитати у пана Сергія, щоб він прокоментував цю ситуацію, тобто, чому одним дітям дарують, іншим не дарують. Ну, це не мова йде не лише про рюкзаки, а й про, можливо, там якісь інші найнеобхідніші речі, тобто, от, як вибирають з цих людей, кому більше потрібна допомога, так, за яким принципом. Або ж, знову ж таки, те, що ми говорили про канали інформації, якими користуються переселенці. Тобто інформація з вуст в уста. Про те, що дарують рюкзаки, їм сказала їхня подруга. Про те, що везуть... Власне, чи були ці рюкзаки? Так. Про те, що везуть дітей на море, а їхню дитину не взяли, також їм сказала їхня подруга. І ось нам пан Сергій пояснив цю ситуацію так, що і справді рюкзаки дарували, але він звернувся до одного з торгівельних центрів з проханням надати допомогу переселенцям. На той момент не було керівництва того супермаркету, вони ніяк не могли вирішити узгодити ці питання. І врешті-решт працівники магазину самі віддали певну суму коштів для того, щоб купити рюкзаки. Але цих коштів вистачило не на 50 рюкзаків, як говорили пані Тетяні, а всього на 5. І тому, звісно, що багатьом навіть тим, хто і хотів, ну просто ну, не було можливості подарувати ці рюкзаки. Ось, тобто він прокоментував цю ситуацію так, Сергій Живін, очільник благодійного фонду «Софія». Ситуацію з морем приблизно так само ж, що вони б і хотіли допомогти всім, але просто не можуть допомогти всім бажаючим. І ще, як він зазначив, що він і сам не задоволений своєю діяльністю повною мірою, і що на новому місці, тобто потрібно враховувати те, що на новому місці проживання можливостей надзвичайно багато, але так само і надзвичайно багато палок, які ставляться в колеса. Тому потрібен, мабуть, такий індивідуальний підхід до кожного випадку, але знову ж таки, це все треба проговорювати, щоб у людей не виникало якихось таких от суджень, які є не досить правильним. Скажи, будь ласка, що розповідають люди, які переселилися з Криму? Близько тисячі, тобто ми говорили, що понад 11 тисяч всього переселенців, близько тисячі – це переселенці… Ми маємо на увазі Херсонську область. Так, в Херсонській області. Близько тисячі переселенців з Криму, ну ми знаємо, що це найближче до Криму, область найближча до Криму. Так ось, важливо розуміти, що саме в Херсон…
переїхало і Кримсько-Татарське радіо, Кримський культурний центр Куреш, а також там відкрито представництво Меджлісу. Тобто от формується досить такий потужний осередок і культурний, і громадський. І там саме от переселенці з Криму, вони виступають такими от суб'єктами. І також діє громадська організація «Кримсос». І важливо, що переселенці з Криму, вони менше звертаються за допомогою. І можливо ще й тому, що їм часто доводиться чути, що у вас же там не стріляють. Тобто таке ж упереджене ставлення. Ну це і справді, ці люди переселялися не тому, що була загроза їхньому життю, а перш за все через їхні політичні переконання. Тобто в основному переїжджали ті, хто були проукраїнськи налаштовані. І зараз ці люди говорять про те, що справді вони мали можливість взяти з собою якісь речі, вони мали можливість собою взяти якісь їхні, ну, можливо, у них були якісь заощадження, які вони які у них залишилися. Але тим не менше, все одно питань невирішених є надзвичайно багато. І я би мені, ну, найбільше так от врізалася в пам'ять історія переселенця. Його звати Юрій. Він не називав своє прізвище. Так ось, він говорив про те, що він був досить успішним підприємцем в Криму. У нього було найбільше в Криму підприємство із укладки чи укладання тротуарної плитки. І в кінці кінців він каже, я знав, що мені доведеться відповісти на те питання рано чи пізно, як я ставлюся до нової влади. Я знав, що їм не сподобається моя відповідь. Тому ми вирішили з родиною, а у них троє дітей і старший син інвалід. Тобто вони вирішили виїхати, каже, але зробити це було також надзвичайно нелегко. Ну, так він не загострював увагу на цьому моменті, але було видно, що цій людині і справді болить. Тому що забрали у нього магазин, забрали ті всі речі, які були, і ну, надзвичайно болісно він переживав цей переїзд. Розповідає про те, що перший час в такому пригніченому і навіть депресивному стані знаходився, але потім це було літо, і він вирішив, ну що, ну можливо, ну чим зайнятися, то спочатку ну, займався дитячими атракціонами, але це сезонна робота. І ось він дізнався про те, що можна подати документи на участь у міні-гранті, який переселенцям надають міжнародні організації. Ну, зараз це надзвичайно велика можливість для переселенців, і кожен, ну, ось такий, кожна людина, яка намагається чи то відновити свою підприємницьку діяльність, чи то розпочати її, ось кожен із таких людей радить, що от, звертайте на це увагу. Увагу і пробуйте, і насправді це не так складно, як здається на перший погляд. Так ось він розробив бізнес-план, він подав документи і каже, коли проходив співбесіду, його запитували, а що буде, якщо ви не зможете купити те обладнання, яке ви ось пропонуєте, яке ви би хотіли купити, яке ось зазначено у вашому бізнес-плані. Він каже, в будь-якому випадку я буду цим займатися. Навіть якщо от зараз ви мені не допоможете, то я все одно буду це робити, але на це просто витратиться набагато більше часу. І ось він виграв цей грант, і зараз от він знову займається тим, чим займався в Криму. Він відкрив підприємство із кладки тротуарної плитки, і причому мало того, що він сам себе забезпечив роботою, так ще й інших, у нього працюють зараз інші переселенці, які переїхали до Херсона із Донбасу. Ось і його дружина виграла грант на відкриття міні-перукарні. Ну і ще він говорив ось з приводу дітей також, що в школі ніяких проблем, тобто дітей в школу влаштували, а ось середня дівчинка Кіра, він каже, що спочатку була в одному дитячому садочку, потім, коли переселилися на, ну, в іншу квартиру, в інший район, то знову ж виникло питання з тим, щоб влаштувати в дитячий садок, але там виявилося, що черга, і він каже, що питання можна було б вирішити раніше, заплативши певну суму, як благодійний внесок у фонд дитячого садочка. Але він каже, я така людина, що я принципово нікому не даю хабарі. Ось, ну, така. Дякую, Тетяна. Мені було надзвичайно цікаво дізнатися і про такі історії, які
позитивно закінчиться. Я сподіваюся, що у людей все буде гаразд. Дякую, Яно. І ще я би наостанок хотіла ще сказати, що один зі спікерів, я вже про нього згадувала на початку передачі, це один зі спікерів нашої навчальної програми, правозахисник Михайло Боромецький. Так ось він зазначив і він наголошував на цьому, щоб донести думку до громадськості про те, що ми не маємо ставитися до переселенців в першу чергу, як до тих людей, які пережили травму, які пережили трагедію, які є жертвами агресії, які є жертвами окупації, а також жертвами російської пропаганди. Тобто, якщо в цих людей інші політичні погляди, то це не означає, що цим людям не треба допомагати, що треба порушувати права цих людей. Просто у них є своя особиста думка, і знову ж таки, варто враховувати те, що вони протягом досить тривалого часу не отримували об'єктивної інформації. Дякую, Тетяна. Тобі бажаю лише успіхів, наснаги у твоїй справі. Друзі, нагадую, що сьогодні ми говорили про проблеми переселенців. На студії була Тетяна Бакотька, журналіст, учасник навчальної програми «Голос місцевих ЗМІ» із висвітлення питань переселенців. Дякую тобі ще раз. А за моє прощаюсь. На все добре.